Мітинг реквієм у Бердянську відбувся біля пам'ятного знаку захисникам, загиблим за цілісність України. Віддати данину героям прийшли представники міської влади, громадськості, військовослужбовці. Вшановуємо пам'ять тих, хто полег. Це історія. Історія є генетичний код нації. І ми нічого не будемо варті, якщо ми будемо забувати свою історію. На пам'ятному знаку викарбовані імена 13 жителів Бердянська та Бердянського району, які пішли захищати Україну та загинули на полі бою. Волонтер Ігор Касьянов каже, за кожним прізвищем справжня героїчна історія. Деяких хлопців я знав особисто ще до війни. Наприклад, Володимир Зюсь, який проживав в селі Осипенка поруч з Бердянськом, ніколи не ховав своєї проукраїнської позиції. Людина, яка в 60 чимось років пішла воювати і, по суті, пішла вмирати за Україну. Це боєць батальйону «Айдар», який загинув у 2014 році. Ігор – один з тих, хто у 2014 році стояв біля витоків місцевої самооборони. Впевнений, завдяки її учасникам сьогодні у Бердянську мир та спокій. На жаль, досягли цього високою ціною. Це Віталій Піддубний, який один з перших прийшов до Бердянської самооборони, коли в нас почались ці дії на сході України, коли почали захоплювати нашу країну російські агресори. Він один з перших був в самообороні, один з перших пішов воювати в батальйон «Донбас». Це теж один з перших бердянців, які загинули. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятного знаку та вшанували пам'ять захисників України хвилиною мовчання. Для мене це особисто святе місце, до якого я приходжу майже на кожні свята. Ми покладаємо з хлопцями квіти і шануємо пам'ять наших бердянців, які віддали своє життя за нашу незалежність і за нашу цілісність. Дмитро Злочевський, Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.